Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. У Херсоні ввели посадку пасажирів в тролейбуси на кінцевих зупинках лише через передні двері. Це пов'язано з введенням системи обліку пасажирів-пільговиків у майбутньому. Про це розповів директор міського комунального підприємства Єгор Устинов. Кореспонденти Суспільного розкажуть більше. Проходимо салон. Мабуть, рахують пасажирів, яку суму повинно місто доплатити за пенсіонерів. Я так думаю. Це не дуже зручно. На вокзалах люди з великими торбами. Якщо свободно, мало людей, то, звісно, нічого. Якщо мало людей, то ще нічого. А як на вокзалі ми заходимо до тролейбусу, поки сядемо, багато часу проходить. Звісно, хочуть перевірити, яка кількість людей без квитка, пенсіонерів. Я розумію, ми пенсіонери, ми можемо почекати, а хтось на роботу поспішає. Ми пенсіонери, ми можемо подождати, ми можемо все, а хто на роботу. Цей сюжет повністю ви побачите у вечірніх випусках Таврійських новин. У будинку 193 на вулиці Перекопській люди не перший рік живуть без опалення. 70% квартир кілька років тому перейшли на автономне опалення, а ті, хто не встиг відмовитись від централізованого теплопостачання, опинились в ситуації, коли вимушені платити за послугу, яку фактично не отримують. Із мешканцями будинку спілкувалась наша Наталя Тимофєєва. У підвалі постійні аварії через те, що труби давно капітально не ремонтувалися. У будинку кілька років, як створили об'єднання співвласників. Тому такі питання мають вирішувати самостійно. А люди, квартири яких залишились на обслуговуванні Херсонської ТЕЦ, оплатити такий ремонт не можуть. Я другий під'їзд, не знаю, як взагалі подавати. Це третій. Ми тільки включаємо, а там одразу... У другий під'їзд взагалі не знаю, як подавати. Це третій. Ми тільки вмикаємо, а там одразу порив у другому під'їзді. Це ми вже три рази підключалися. Ось таким чином ми все лагодимо, бо інакше нема можливості. Тут мешкає Ольга Бачуріна. В неї дитина з інвалідністю. Їй потрібна температура не нижче 20 градусів тепла. Ольга Бачуріна говорить, що кілька років намагається взяти дозвіл на перехід на автономне опалення. Кожного місяця визиваємо ТЕЦ, вимірюють батарея плюс 14 градусів, в квартирі плюс 20. Задаємо вопрос, як може ваша батарея плюс 14 нагріти квартиру до плюс 20. Кажуть, що може. І нараховують з тим, що в мене є льгота на дитину, нараховують по 1,5-2 тисячі гривень в місяць. Суди у нас... посилаються на закони про теплопостачання і правила цього теплопостачання, тому скасовуються рішення, не беручи до уваги вже новий закон про ЖКХ. І ми виявилися от в цьому випадку заручниками такої ситуації. Відремонтувати ми не можемо. І ще, оскільки в нас немає лічильника, ми теплі кредити ми також взяти не можемо. І люди не хочуть, вони в більшості своїй відмовляються. Тобто нам дали право бути власниками свого житла і в той же час його забрали. Цей сюжет зараз готує моя колега Наталія Тимофєєва, і побачити повністю ви зможете його у наступних випусках новин. Поки що в мене вся інформація. Ми з вами обов'язково побачимось через 25 хвилин. Залишайтесь з нами. Ранок на Скіфі триває.